Це перше з моменту вторгнення до України послання диктатора федеральним зборам. Тривало воно 2 години. В лексиконі клоуна, як завжди, блатні вирази. Захід грав крапленними картами, випустив джина з пляшки, пил ковтатимуть. Утім, про все по черзі. Почав свою промову Путін з так званої СВО. Хвалитись йому нема чим, тож заявив, що Росія послідовно вирішуватиме завдання, які стоять перед нею. Всю першу частину виступу кривавий диктатор присвятив винуваченням на адресу Заходу. Тут кремлівський спічрайтер особливо не старався. Все по стандарту. Колективний Захід виношував агресивні плани. Україна готувала каральну операцію на Донбасі. Захід розв'язав війну, а Кремль воює, щоб зупинити її. США та НАТО розгорнули біля кордонів РФ секретні біолабораторії. Не обійшлося і без традиційного уроку історії по-путінськи. Лунали закиди, що аж з 19 століття Захід робив з України антиросію, щоб відірвати ці історичні землі від Московії. А минулого сторіччя саме Захід привів до влади нацистів у Німеччині. Далі Путін марив англосаксами, неонацистами, фашистами та іншими улюбленими вигаданими персонажами. Вишенька на торті першої частини виступу – заява про те, що перемогти Росію на полі бою неможливо. З ним, щоправда, навряд чи погодяться майже 150 тисяч рашистів, яких поховали в українському чорноземі. Друга частина послання Путіна, яку він зачитував майже 1,5 години, була присвячена внутрішній соціально-економічній повістці. Тим безпосередньо пов'язана з підтримкою військового сектору та ВПК. Тут теж нічого нового. Західна економіка розвалюється, російська стоїть непохитно. Згідно світосприйняття хворого діда, на болотах все процвітає. Санкції не працюють, рубль окріплюється, рівень безробіття впав. Щоправда, він не поточнив, що передусім через загальну мобілізацію. Путін не обіцяв своїм рабам всього і побільше. І пенсії підвищать, і материнський капітал виросте, і дороги нові побудує, і податкові послаблення зробить. А ще газ усім росіянам проведе. Відповіді на питання, що йому заважало зробити це раніше, не пролунало. Окремі обіцянки були присвячені російському м'ясу. За словами фюрера, чмобіки повернулися з фронту геть іншими людьми. Ну тут не збрехав, дійсно іншими. Напіврозібраними, у кращому випадку. Солідну частину свого марення Путін присвятив антиолігархічній риториці. Заявив, що населення Росії схвально сприйняло конфіскацію яхт та активів тих бізнесменів, які тримали капітали на Заході. Мовляв, що так їм і треба. Назвав їх людьми другого сорту. Самі винні, що були недалекоглядні. А дійсно ж, могли послідувати прикладу Путіна, який перед початком війни відбуксував свою яхту «Олімпія» з порту Гамбурга. Наприкінці свого 2-годинного беззмістовного спічу Путін повернувся до світоустрою. Знову звинуватив в усьому Захід. Заявив очевидні речі. США і НАТО не приховують мети завдати стратегічної поразки Росії. І по стандарту кинув чергову порцію ядерного блефу. Заявив, що Москва призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння.